дуже важко. Два останні роки, коли з'явилася рента, трошки стало легше. І з'явилася можливість утримувати лікарню. І лікарня на належному рівні. Ви там були. І ми рентген-апарат зараз запускаємо за 7 мільйонів купили і так далі. І в нас є бажання, розумієте? Якщо Ковалівка піде в Зорочинці, ці кошти підуть. Там не лікарня, там амбулаторія, там не центральна районна лікарня, розумієте? Там є Савинці, де є вишки, є Сорочинці, де є вишки і так далі. Чому у нас в районі забирають Ковалівку, яка знаходиться між Покровським і Воскобійником, розумієте? Прямого сполучення немає через лікарню, через лікарню. Ви це все правильно кажете. Ось ви це все правильно кажете, і на цьому в мій регіоні так само акцентували увагу. Чи є дорога, чи немає. Казали, через ліс, там лісом, там і там інше. Там вони казали, да ні, там нормальна дорога, все. Є ще документи.